Ну а більше про турецько-сирійський конфлікт та його вплив на Україну поговоримо зараз з Ігорем Симоволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас також. Скажіть, будь ласка, чому саме зараз Туреччина вирішила розпочати свою військову операцію в Сирії? Ну, оскільки вона вже проводить подібну операцію в Іраку, і частина військ мобілізована і безпосередньо бере участь в бойових діях, то очевидно, що менше часу потрібно для того, щоб привести інші війська до стану повної бойової готовності і початок операції. Тобто в даному випадку, я думаю, що ключова причина, чому турки власне зараз хочуть закінчити реалізувати цю операцію в Сирії, була пов'язана з тим, що вони хочуть комплексно вирішити питання курське питання, тобто м'яко кажучи, зачистити території від курської робітничої партії, як в самому і Курдистані іракському, так і на півночі Сирії, оскільки ці, як мінімум, ці території взаємопроникні, і там по суті існує один рух опору. Туреччина продовжує блокувати вступ Швеції та Фінляндії до НАТО, і ми знаємо причину. Так, курдське питання при цьому до цього дотичне. Документи передані Анкарі далекі від очікувань, так сказали в Анкарі стосовно позиції Швеції та Фінляндії. На які поступки і дії з боку тих двох країн розраховує Анкара? Чи не спробує залучитися підтримку у конфлікті в Сирії? Ну, я думаю, що в даному випадку Анкара діє, ну, як мінімум, нерозумно. Тому що торги є справа, як кажуть, ну, шляхетна, і тим більше, коли мова заходить про Туреччину. Але все-таки можна передати, як кажуть, куті борщу. Тобто тут є проблема. Проблема в тому, що ті вимоги, які вони виставляють, вони непідйомні для цих країн. По суті, Туреччина втручається в внутрішні справи і демократичні процедури цих країн. І ясна річ, там вони згадують про гранатомети або протитанкову зброю, яка там постачалася, але з боку Швеції. Але давайте не забувати, що значна кількість зброї постачалася із Німеччини, і Швеції, інших країн, постачалася курдським загонам, які воювали проти ІДІЛу в той час, коли Туреччина доволі толерантно ставилася до ісламської держави і практично почала з ними воювати лише тоді, коли стало зрозуміло, що курдські загони можуть відбити разом з американцями, можуть відбити всю територію Північної Сирії. Отже, це теж є спроба маніпуляції, доволі серйозна спроба маніпуляції з боку Туреччини. Росія назвала військову операцію в Сирії нерозумною, а Анкарі взагалі потрібна згода Кремля? Чи можуть домовленості про постачання краденого українського зерна стати козирем для Туреччини? Я думаю, так. Я думаю, що Туреччина буде уникати військової операції, якщо вони не домовляться з росіянами. Ясна річ, що серед пакету, який очевидно лежить на столі переговорів, є в тому числі от те, про що ви згадали, і українське крадене українське зерно, і військова операція, і співпраця, і скажімо, взагалі рух і Туреччини в бік євразійства, це таки дуже полюбляють. Ну і принаймні демонстрація того, що Туреччина займає окрему позицію, блокуючи ці країни Фінляндію і Швецію до вступу в НАТО, тобто інші
іншими словами, Туреччина так само активно торгується з росіянами. Я думаю, що от просто такі занадто складні торги вони розпочали на різні фронти, паралельно піднімаючи ставки. Це дуже складно в умовах, коли Туреччина опиняється в серйозній економічній ситуації. По суті, багато хто з експертів економічних каже, що Туреччина наближається до дефолту і тому подібне. Тобто в цій ситуації, я думаю, що це ризикована гра. Чи подібно те, що зараз зробить у Сирії Анкара, на те, що робить в Україні Москва? А саме, відволікає увагу свого населення від якихось там, ну скажімо, економічних проблем в тому числі? Ну, таких паралелі, ну, при певній фантазії можна, звісно, провести, але я думаю, що все-таки причинно-наслідкові зв'язки тут інші. Росія почала війну і стикається з ембарго, з санкціями, і відповідно економічна ситуація в них буде погіршуватись. В Туреччині економічна ситуація погіршувалася впродовж вже тривалого часу. Це так звані ісламістські експерименти Ердогана. І це втрата незалежності Національного банку і багато чого іншого таке, що призвело, власне, до серйозного падіння ліри. І не тільки там, ну, в принципі, ліра, звісно, це один з ключових падіння, ключових аспектів. Тому Ердоган, ясна річ, намагається підняти свій рейтинг. Ви вже про це згадували, тому що вибори наступного року, і він хоче в такий спосіб, якщо не виходить ситуація всередині країни економічно, то давайте ми зовнішньополітично, в принципі, досягнемо серйозного результату, створимо цю зону безпеки 30-кілометрову, переселимо туди сирійців з території Туреччини і таким чином трохи покращимо ситуацію і тиск на економіку. От її задум такий, але от наскільки це можна буде реалізувати, важко. Принаймні, я знаю, що більшість політичних сил Туреччини і громадська думка, вони підтримують війну в Сирії, тому що для них сама причина пояснення, що ми воюємо проти Курдської робітничої партії, проти терористичного угруповання цього, тобто їх абсолютно задовольняє. Пане Ігорю, а на вашу думку, чи може Китай підтримати Анкару в цій операції? Ну, очевидно, напряму ні, а сенсу немає, тому що Туреччина і Китай до певної міри конкурують в Центральній Азії, і там, як, ну, вони там краями, як кажуть, не б'ються, але тим не менш ситуація між цими двома країнами не така вже і прозора і лагідна. Тобто, давайте не забувати, що турки активно критикують Китай за політику в Сіцяно-Ігурському автономному окрузі, тобто за політику геноцида по відношенню до ігурів. І, звісно, це не може не звертати увагу Китай. Пане Ігоре, так, на жаль, уже час нашої розмови добігає кінця. Мені, звісно, хотілося б продовжувати, але я впевнений, що ми знову зустрінемося в ефірі вже найближчим часом. Дякую вам, пане Ігоре, за ваш час. І вам дякую за побачення. Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. До побачення.